Ісус використовував повчальні розповіді, щоб навчити нас, що таке справжнє життя і як ми можемо почати нове. Ось одна з його найкоротших історій. Царство небесне подібне до скарбу, захованого в полі. Коли людина знайшла в полі скарб, вона знову його там заховала. Людина була така щаслива, що пішла і продала все, що має, і купила собі поле зі скарбами. Як ви думаєте, що таке царство небесне? Чому царство небесне цінніше, ніж все, що у нас є? Ось історія знову. Царство небесне подібне до скарбу, захованого в полі. Коли людина знайшла в полі скарб, вона знову його там заховала. Людина була така щаслива, що пішла і продала все, що має, і купила собі поле зі скарбами. Поділіться з нами своїми думками стосовно цієї історії в коментарях нижче. Я ставлю все і пайду за тобою.